Сьогодні дитяче містечко Казка підготувала програму з циклу «Кольори веселки». Сьогодні дітям треба прийти в одязі з елементами жовто-синього кольору. За це вони отримають подарунок. Також ми запросили оркестр 36-ї окремої бригади морської піхоти, який з радістю погодився виступити у нас. На дітей очікують ігри, танці, виступ оркестру та подарунки. Розпочали з конкурсів. Далі перевірка знань. Називається основний закон України. Конституція, вірно. У якому році було проголошено незалежність України? На черзі виступ військового оркестру 36-ї окремої бригади морської піхоти. Нас запросила дитяче містечко Казка для того, щоб сумісно для дітей, як і маленьких, як і дорослих, провести якби такий захід. Були і заокеанські рок-композиції. Відігравши декілька композицій, музиканти зняли кітелі і влаштували шоу-програму. Професійним музикантам виконувати композиції допомагала малеча. Після концерту малечі дозволили пограти на музичних інструментах. Проходило багато концертів, і грали на інструментах, і що сьогодні самий кращий день. Для мене День Незалежності – це, ну як би так сказати, ну я думаю, що для мене це як саме краще свято в світі. Для мене як саме лучший праздник в мірі. Ми просто тут не живемо, живемо в Херсоні. Ми просто тут не живемо, живемо в Херсоні. А ми приїхали сюди у Миколаїв. Хоч тут і нема пляжу, але нам тут дуже подобається. Тут дуже класний оркестр, ось. І хоч не Скадовськ, нам дуже подобається тут. І хоч це не Скадовськ, но нам дуже подобається тут. Мені так подобався дуже барабан. На ньому так класно грати. Враженнями поділились і музиканти. Ну, публіка відреагувала досить тепло, досить, так, навіть можна сказати, неочікувано гарно. Коли бачиш таку якби енергетику, відчуваєш, що ну, насправді вливаєшся в атмосферу і все дуже як все само собою відбувається. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.